хлопець, що крокує в повітрі, Віталій Фещук. Студент. Навчається на психолога в одному з хмельницьких вишів. А ще захоплюється воркаутом. Його для себе відкрив 2 роки тому. Побачив в інтернеті, як інші виробляють усілякі штуки на перекладині, і вирішив спробувати. Тепер, коли сам вміє, викладає відео своїх занять в соцмережі, щоб вчилися інші. В нашій області зараз дуже багато людей займаються воркаутом. Багато людей ми просто не знаємо, що вони займаються. Вони займаються для себе. Ми це пропагуємо, ми це показуємо. По відеозаписах ми це показуємо в соцмережах. Люди бачать, люди повторяють, люди захоплюються цим. Самим лише відео не обмежується. Ми ходимо по школах і знову будемо ходити. Читаємо лекції, розказуємо про здоровий спосіб життя і розказуємо про воркаут. Ми розказуємо, що погано курити, пити і шкідливі звички, і пропонуємо альтернативу людям зразу займатися з нами. Цього року Віталик продовжить безкоштовно навчати усіх охочих воркауту. Тільки треба, щоб потепліло, адже тренуватиме на вулиці. Каже, в обласному центрі для цього є чимало місць. Зокрема, місцеві парки, де є гімнастичні спортивні знаряддя. А ще Віталій хоче проводити змагання. Тож на посаді координатора міських і обласних осередків воркауту в Україні часу дарма не гає. Кілька людей вже я їм допоміг, кілька нових лідерів. Я зараз почав не з обласних лідерів по областях, я почав з містечок маленьких. Все починається з малого, в принципі, і я почав з малого. Почав допомагати хлопцям, які потребують цього, які ще не знають, що це таке, вони захотіли це попробувати. Далі буду набирати розмах, буду працювати з лідерами, які вже давно є лідерами. Паралельно подільський воркаутер готується до змагань. На початку квітня Віталій Фещук їде на турнір до Миколаєва. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.